Ще раз всім доброго, приємного вечора. Ну що ж, друзі, наша улюблена рубрика «Повний бак», і в нас в студії представник Віри, ПДР, я вже про це говорив, Владислав Лакуста. Тобто не приходить зі своїми книжками під двері, але до нього приходять. А до нього приходять. Книжкою, да. Так. Я приходжу сам. О, такої! Ну що, хто не знає, ця людина є директором автошколи на Нагірній, так ми її в народі звемо, і ми сьогодні будемо піднімати якусь цікаву тему, як завжди, що буде сьогодні. Сьогодні у нас початок руху та зміна його напрямку. Угу. Початок руху та зміна його напрямку. Оце так, ми почали ефір, і зараз будемо задавати напрямок. Я знаю, що де фініш. Фініш – це коли ми будемо дарувати вам 20 літрів пального від нашого партнера Stealth, але це пізніше. Зараз ми таки дійсно маємо визначити свій вектор руху. Все дуже просто. Коли ти починаєш рух, ти маєш вмкнути лівий поворотик. Це само або собою. Або правий, ми можемо стояти з лівої сторони дороги. Опана, так. А я от рідко з правої сторони стою, тому... Ну, чому? Щоб, з лівої сторони? Ну, да, на да, дорозі з одностороннім рухом. Ага. От, а тут треба ще й зіштовхнутися з тим, де ти маєш право зупинятися, ну, з правої сторони. Ну, це вже сторони. Була тема. Дана, виручай мене. Щось не знаю. Ти приїхала на машині? Щось треба вийти, дуже терміново повернутися. Окей. Ну, що ж, початок руху, так? Так. Що ми робимо перше? Перше, ми повинні вімкнути ту передачу, яка нам потрібна. Це якщо так вже з досвіду. Далі ми обов'язково вмикаємо відповідний показник повороту. Чи правий, чи лівий. Далі обов'язково дивимося в дзеркало заднього виду. Відповідно, ліве чи праве. Не середнє, а праве або ліве. І пропускаємо транспортні засоби, які там рухаються. Тому що вони мають перевагу і ми їх маємо пропустити. Коли ми бачимо, що це буде безпечно для нас, тільки тоді ми починаємо виїжджати. Коли ми маємо перевагу? Чи в нас такого немає взагалі? Немає. Немає у нас переваг, коли ми виїжджаємо. Це маршрутні транспортні засоби. Якщо ми стоїмо під горочку, там щось змінюється? Це коли ми рухаємось, тоді так. А якщо ми просто стоїмо, то ми ж так стоїмо. Ну, так. Да. Добре, причому стоїмо, це в нас таке шоу. Куди? Там, з 17 по 19. Так. З початком руху розібралися. Зміна руху. Що це означає? Тобто, коли ми маємо змінити полосу, перелаштуватися? Так, перелаштування, повороти, розвороти. Перше, ми повинні знати, що якщо ми йдемо на поворот або на розворот, ми повинні зайняти відповідне крайнє положення. Тобто, якщо ми хочемо повернути праворуч, нам потрібно зайняти крайню праву смугу. Якщо ми хочемо повертати ліворуч, ми займаємо крайню ліву смугу або на розворот. Якщо Дана, я бачу, як вона любить робити оцей поліцейський розворот з гальмами, да, ручничком. Шо, на театральні. На театральні. Ну, так, да, так. Її потім не догониш, але ж. Це взагалі можна робити чи ні? Чи це така екстремальна історія? В фільмах тільки є, да? Так, і в поліції. Так ніхто не водить. Дана, не роби більше так, я не врош. Ну, я все, хотіла сьогодні ще можна. Ні? Ну, добре. Рух задом. Чи маємо право перелаштовуватись, їдучи задом з полоси на полосу? Чи це взагалі фантастика? Ні, ми можемо паркуватись заднім ходом зазвичай. Ага. Тобто так. Але тут потрібно зважати на те, що в нас обмежена оглядовість. І ми можемо не завжди бачити пішоходів, які там рухаються, інших транспортних засобів. Тут ми повинні бути особливо обережні. Якщо ми по якійсь причині не бачимо якоїсь ділянки дороги за машини, ми можемо скористатися допомогою інших осіб або, можливо, когось з наших пасажирів попросити вийти і подивитись. Особливо це стосується водіїв якихось бусів, вантажних автомобілів. Там не видно. Там бокові частинки видно, а то, що позаду машини, не видно. Угу. Ще якісь показчики нам потрібні для того, щоб змінити напрям руху? Так. Коли ми перелаштовуємося або повертаємо, ми вмикаємо показчик відповідний повороту, так само дивимося в дзеркало, але тут є нюанси. Не забуваємо, що ми так само повинні пропустити транспортний засіб, який рухається по тій смузі, куди ми хочемо перелаштуватися. Але тут є нюанс. Буває таке, що ми їдемо, ну, є дві смуги або більше, і ми хочемо перелаштуватися праворуч, а одночасно з нами наш сусід, який їде по правій полосі, хоче перелаштуватися ліворуч. Хто кого має пропустити? О, тобто якщо ми рухаємося, відповідно, ми вважаємо тоді, що ми в рівних умовах, і тут вступає в дію правило перешкоди праворуч. Тобто якщо ми зліва, ми пропускаємо його, він перелаштовується перед нами, а ми після нього. Так звана поміха справа. От так, вона перешкода в нас працює. Праворуч. Окей, так. Ну що, будемо переходити до розіграшу. Знаєш, що в нас є три запитання, так, як завжди, від вас. І нагадуємо номер нашої студії 095-275-0100. Ми розігруємо 20 літрів пального від нашого партнера, від Стелс. Ну що ж, маємо дзвіночок. Алло, привіт вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Давайте знайомитись.
Давайте, мене звати Оксана. Я рада, що я до вас зателефонувала. І хочу привітати вас з вчорашнім святом, з 19 грудня, і з прийдешніми. О, Оксаночка, а чому не святкували 6 грудня? Що вам, чи не сподобався Новий Миколай? Може, двічі святкували? Я святкувала, друзі, я святкувала і 6-го, і 19-го. Буду святкувати 25 грудня Різдво і буду святкувати 7-го. Ага, ну ніколи не буде лишнім. Максималістка така Оксаночка у нас. А що приніс Миколай вам вчора під подушку? Солодощі, і я дуже рада, що приніс солодощі, правда. Тому що я сиділа трохи на дієті і думала, я собі не можу дозволити, ну совість не дозволяє мені купити солодощі, а Миколай приніс, ну, мушу їсти. Ага, ну так, да, йому не відмовиш. Ну, що? Сьогодні ще Миколай може вам принести 20 літрів пального, тому готуйтесь, готуйтесь. Я дуже хочу. Маємо запитання від нашого експерта, віддаємо його вас, в надійні руки його. Ну і перше питання озвучуємо, поїхали. Перше питання. За скільки метрів від пішохідного переходу нам заборонений розворот з обох боків? Я знаю це питання. А є варіанти відповіді? Я знаю. Я не чула. Ну, якщо давати варіанти? Так, ну, давайте. Ні, так. Я думаю, що 10. Правильно. Вітаємо вас, вітаємо. Навіщо вам були варіанти? Не зрозуміло, це правильна відповідь. І ми йдемо до другого запитання. Друге запитання. Чи дозволено нам рух заднім ходом у тунелях? Ні, не можна. По тунелях не можна. Тунелях можна тільки вперед. Ну, клас. Де можна? В яких темних місцях можна? Не можна. Все, нічого не можна. Все, приймається. Я собі чогось... Остаточна відповідь не можна. Все, ми зрозуміли. І лишилося останнє запитання. Чи дозволено нам розворот на автомагістралі? Тут треба дуже добре подумати. Ні, я це знаю, бо я їхала в Німеччині, не можна, це мені говорили. Говорили після того, як ми розвернулись? Поліцейські такі, так не можна, не можна. Не зробіть цього. Ну що, і це три правильні відповіді. У вас три правильні відповіді, і ми заправляємо ваш повний бак. Ну що ж, маєте можливість ще й передати вітання зараз на Буковинській хвилі. Клас. Я передаю вітання своїм друзям, з якими я зараз сижу за одним столом. Це Олі, вона приїхала до мене з Дніпра, вперше в Чернівцях. Я сьогодні провела екскурсію. І Василю, він класні дуже екскурсії проводить в Чернівцях. Василь Тоненький. Роблю маленьку рекламу. Будь ласка. Будь ласка, отак, от реклама в рекламі. Ну що ж, дуже дякую вам. Сподіваюся, що ви сьогодні, показуючи місто Чернівці, не порушили жодного правила ПДР. Ну, бо для чого ми тоді, для чого наша програма. Владислав Лакуста, нагадую, що у нас був постійний улюблений експерт. Як завжди, хочемо ще від вас декілька слів наостанок. Нюанси, які помітив в місті, зміни. У нас очікуються, наскільки я бачу, нові знаки, нові світлофори на перехресті Героїв Майдану і Садової, і Сторожинецької. Я бачила, там світлофор забрали, так. Я аж налякалась така. Хто ці вандали? Я думаю, що там буде світлофор, який буде регулювати і дозволяти поворот наліво з Героїв Майдану на Садову. Ага. Я думаю, там буде певна затримочка і так буде легше. Я так сподіваюся, бо там щось змінюється, стоять вже деякі знаки, нові світлофори, тому чекаємо на ці зміни і будьте обережні. Ой, дуже вам дякую за те, що нас повідомляєте такими новими цікавинками на дорозі. Почуємося знов-таки через тиждень. Так, до зустрічі. Пока.